Всім привіт, граємо з покемонів з серця Золотого Серця. Він іди нафіг зі своїм ротатой. Наступного разу буду всі дзвінки від Джої ігнорити. Так, відправляємося назад в Махогані. Лікуємо нашу команду. І тут досі нам недоступний Гім. Бачимо, що насправді тут схованка командир. Капець взяв і ударив своїм драгонайтом одного з жителів. Так, нам сюди. Заходимо. І на нас зараз нападуть члени командир. Ну, прекрасно. Те, що нам треба. Ваншот, супер. Випускаємо сову, не контузія. І теж ваншот, супер. Так, тут, здається, ще двоє будуть, крім нього. Блін, ваншот не вийшов, шкода. Так, викликаємо камінюку. Супер, ваншот. Ну і нарешті Граймер. Випускаємо сову з контузією. Блін, чому не ваншот? Я цього не сильно розумію. Я все одно вас всіх переможу. А, тут здається все. Так. Стається перемикатися. Десь. Капець. Вчені, які на боці командир. Ну, з такою грошою тут не дивно. В принципі, взагалі. Що не такі сволочі. Так, і знову магномет. Ну окей, як хочете. Це у нас гардспек. Прекрасно. Так. А, тут якраз перемикач. Ми знайшли супер. Тут у нас цей гіперзілля. І нагет. Це у нас Кофінг. Ну, Кофінг у нас є, тож його ігноримо. Подивимося, чи можемо в той бік пройти. Так, можемо, але нам треба битися з цим членом командир. Тож чомусь же ні. Супер. Так, ще раз секретну силу. І ще раз. І ще раз. Так. Рухаємося сюди, вниз. Нас зустрічає Ланс.
Він нас лікує. Класно, дякую. Речі, кому цікаво, пробував я телепорт, він телепортує на початок. А. Ну, подивимося ще, хто тут прогнивший шкідник. Так, от хілий веномат. Ну, окей. А, ну да, веномат вже. Блін, не вдається, поки рак не ваншотати, шкода. Так. Б'ємося з цим членом командира, і він нам розповідає, що нам треба дізнатися пару. А от в кого його дізнатися, хрен його знає, він нам цього не скаже. Ну, хоче, звісно, говорити. Він же ж не зрадник. Так, давайте не будемо вчити цю атаку. Окей. Так, спускаємося ще на рівень. І ми тут бачимо, як Ланс когось тут явно комусь явно набив морду. Так, я зрозумів, дякую за підсказку. Так. Походу його вже переміг. Якщо що, це не Джованні. Чи цікаво, тут звичайна тема тренерська, коли б'єшся з вченими, але коли вони на тебе нападають, то тема змінюється. Так, от у нас якраз той самий Петри, судячи... А, ні. Просто жіночі статі членкиня команда R. Супер. І вона нам... говорить один з паролів. Ну що ж, дякую. Ну що, дякую вам за парольчик. І тут, як бачимо, тренерів ще вистачає. Так, міняємо на Шона, якраз йому треба рости. Блін, не ваншот. Куда? Так. Тут ми отримаємо X-Special. І протеїн. Протеїн потрібен для покемонів, у яких найменша атака. Таким покемоном у нас є... Так не дивно, сова. Так, буде битва. Проти нас опускають Ретікейта. Тож опускаємо проти нього нашого... нашу каменюку. Продовжуємо шлях. І
ми отримали новий пароль, дякую вам. Дороги нас вже є. Так, отримаємо темку, яка нам, скажімо за все, не познадобиться. А також full heal. Ну, прекрасно. Піднімаємося з цієї сторони. На нас нападає член командир. Знову ротата, ну окей, як хочете. Так, і зубат нарешті. Ще краще, тому що він частково тройного типу, ура. Так, давайте краще змінимо на що найскоріше еволюціонувати. Бо на 30-му рівні вам Фароса еволюціоновує. Ні, тут немає цих мегаеволюцій. Так що пробачайте. Ну і звісно ж, як же без Сільвера? Так, він чемпіон. Уяви собі. А, ні. Він просто прийшов над нами поскіпатися. Падла. Як же бісить його надмінність. О, отримаємо атаку сів. Викрадач. Ну, чому її користуватися? Блін, чомусь не Амбреон не може вивчити погону. Зате може вивчити Аракна. Ну давайте замість Ліч Лайфа. Ну і темний тіньовий кіготь. Ви серйозно? Добре. Тут у нас член, так званий лідер командир, насправді це не Джованні. Насправді ні, от ти лошара. Як же вони цього Джованні обожнюють, що його косплеють. Ні, ну ви подивіться, ну. Я від серйозу його не сприймаєш. Чесно. Прекрасна перемога. Друга у нас Кофінг. Ну давайте випустимо Каменюку. У неї ж магнітуда. Ні, ну 22 рівень. А, блін, забув. У нього ж левітація. Ну окей, спробуємо камнепад. Блін, не ваншот. Ну і останній покемон Ретікейт. Ну давайте Шона випустимо. Ну ти теж непоганий. Блін, тільки не... Блін, як? Як він його вміг вбити? Блін. Це погано. Може і не пробачить тебе ніколи твій Джованні. Що ржош? Це хана твій командир. Вашій.
Рятуємо ми цю милу ворону. Так, у нас що тут на компі? Але, якщо не помиляюся, то нам треба якраз таки повернутися назад. Не, ну смешно, конечно. Вот это что? Блин, прикольная такая ворона. На цики походу. А ты, мабуть, в шоке стоит, что Муркро им все розповів. Вот ты милашка какая. А, Аріана. Треба її перемогти. Але до нас на допомогу приходить Ленс. Аріана, четвертий та елітна одна членкиня команди R. Ні, ну 40-й рівень це серйозно. Але потім виросте лише на 50-й. Драгонайт вчасно взлітає. Блін, тільки 7-му магнітуда. І жоден з покемонів не помер, та ще її друзі. Нашу атаку заблокував наступний хід погано. Зате Драконайт за нас вбиває Ербака. Блін, якого фіга ми промахнулися? Так, давайте, мабуть, воскресимо нашого Флаффі. Так, на друзі ми. Але друзі вже вирішив Драгонайт добити. Ура! Каменюка на 30-му рівні, супер! Але добиває нашу каменюку Муркру. Ну тоді час виходити для нашого Шона. Правда ж? Блін, не ваншот. Так, давайте підлікуємося. Блін, якого хера? Прекрасно, 29 рівень для Шона. І ми перемогли. Нормальна така награда. Так. Ну і відповідно нам потрібно вимкнути ці сигнали. І нам треба перемогти всіх електродів. А це вже серйозно.